В Україні впроваджується інститут присяжних. Того вимагає новий кримінально-процесуальний кодекс, що набув чинності 20 листопада. Списки присяжних формуються і затверджуються органами місцевої влади. На серпневій сесії Слов'янської міської ради депутати затвердили список присяжних у кількості 28 людей терміном на 2 роки. Ці люди повинні бути громадянами України, перш за все, постійно проживати на нашій території, дать согласие о том, что они не возражают, что будут присяжными, и возрастной ценз минимум 30 лет. Минимум 30 лет. И старше 65 лет тоже уже нельзя. То есть от 30 до 65 лет вот этот вот возраст, когда может быть человек присяжным. Вимагати участі у справі присяжних зможуть лише ті особи, яким загрожує довічне ув'язнення. Трійку присяжних з кожної справи призначатиме електронна система. Граждане, які не можуть бути присяжними, значить, це, перш за все, люди, які признані судом ограничено дієспособними або взагалі дієспособними. Лица, которые имеют не снятую и не погашенную в установленном законном порядке судимость. Также это не могут быть народные депутаты, члены кабинета министров, судьи, прокуроры, работники органов внутренних дел и других правоохранительных органов, военнообязанные, работники аппарата суда. За свою роботу в суді присяжні отримуватимуть винагороду, яка сплачуватиметься з держбюджету. Що собою представляє сам розмір винагороди за участь у судових засіданнях? Значить, він обчислюється, значить, шляхом множення середньодневного заробітку, який людина отримує за місцем своєї основної роботи, на ту кількість днів, яку ця особа знаходиться в суді. Також відшкодовуються витрати на проїзд, наймання житла, добові, якщо це і інагородня людина. Зміни відбудуться і в самому суді. Новий кодекс запроваджує нову посаду – слідчого судді, якої досі не було в Україні. У Слов'янську таких 3. Суди очікують і на технічне переоснащення. Кодекс передбачає запровадження судових слухань у режимі відеоконференції, а замість металевих кліток з'являться огорожі з оргскла. Поки у новій якості у Слов'янську не розглянуто жодної справи. Яким буде судочинство, по-новому покаже час. Але вже сьогодні деякі моменти, приміром, кількість присяжних, при наявності корумпованості всіх рівнів влади, викликає сумніви щодо справедливого покарання винних. Адже домовитися з 3 значно легше, ніж з 12.